З приходом осені у нашому житті, як правило, окрім застуди, з'являється ще й така, знаєте, прийнято в народі вважати осіння депресія. Так от, шановні, аби у вас не було ні застуди, ні депресії, давайте почнемо саме з неї. Наступний сюжет для вас, де наша Наталочка Чинталян вам чітко розкладе усі нюанси, як з нею боротися і не допускати у своє життя. Я не хочу помирати, але не в силах жити далі. Приблизно так можна описати стан людини, що страждає на депресію. За статистикою, кількість тих, хто страждає на депресивний стан, зростає на цілих 25%. Депресія – це не просто осіння хандра чи, як люблять шуткувати, ПМС. Депресивні епізоди в житті можуть виникнути у кожного. Депресія – це захворювання, що характеризується перманентним пригніченим станом та втратою цікавості до будь-якої діяльності, яка приносила задоволення. Цей стан продовжується мінімум 2 тижні. Один із перших признаків депресії – це нежелання рухатися. Як тільки людина перестає рухатися, як тільки він ложиться, приймає позу ембріона, як тільки йому хочеться закритися і спрятатися, це признаки того, що з ним відбувається щось неладне. Депресія ділиться на типову і атипову форми. Тобто, якщо ми кажемо про останню – різкі зміни настрою та приступи радощів проявляються у людини. Також існують різні ступені – легка, середня і тяжка. Депресії можуть набувати різних форм. Депресивний епізод, періодичний депресивний розлад, дистимія, біполярна депресія першого типу, біполярна депресія другого типу, депресивний психотичний епізод, атипова депресія, сезонні депресивні розлади. Вікторія – танцівниця, яка тільки розпочинає свій творчий шлях. Дівчина розповідає, свої 22 роки вже відчула, що таке справжня депресія. Я це зрозуміла тоді, коли почала закриватися в собі. Коли у мене було 3 роботи, учоба. Спочатку я йшла на учобу, потім я йшла на першу роботу, на другу, на третю. І мені завжди це подобалося. Мені подобалося бути енергічною, мені подобалося сидіти вдома. Я приходила додому тільки спати, їсти, купатися. Все. І в якийсь момент я поняла, що мені це не подобається, я хочу бути одна, я не хочу нікого не слухати, ні з ким говорити. За словами Вікторії, навіть на парах вона не слухала нікого і все далі віддалялася від людей. Єдиною втіхою дівчини була їжа, тож вона вирішила справлятися самостійно. Вихожу з общежиття, йду в магазин, покупаю собі їсти і тоді я щаслива. Коли я кушала, а мої преподаватели мене унижали. Я прихожу на танці, я хореограф. И они давай, вот ты, в общем, жирная, не буду говорить, что они говорили, в общем, это еще на меня наплетала мама, подруги, парень, и никто меня не мог понять. Мама хотела записать меня к психологу, но я не хотела, чтобы кто-то рылся там в моих мыслях. Як запевняють спеціалісти, аби побороти та перемогти депресію, з нею варто працювати. Це вже клінічний случай, то обов'язково потрібно звернутися до спеціалісту, до психіатру, до психологу. Тобто тут тільки зі спеціалістом, а краще в комплексі, тут і другий. Якщо ж це тільки начальне проявлення стадії, це змінити обстановку, перше. Друге – змінити круг спілкування, в якому ти знаходишся. Ну, картинку, да, яку змінили, і змінити ті, хто знаходиться рядом з тобою. Тому що це дуже сильно впливає на самооцінку. Уникнути депресії можливо, якщо вчасно та правильно розшифрувати свої симптоми. Наталя Чинталян, Кирил Шапарь. Правда тут лайф. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, воно, як завжди, для вас було корисним та цікавим. І обіцяємо, що так буде і надалі. А мене звати Ангеліна Таран, і я прошу вас підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Українська традиція «А поговорити» не втрачає своєї актуальності, тому що приводів було більше. Переходимо на YouTube-канал, ставимо лайк, дивимося інтерв'ю і пишемо приємні коментарі.